Водія маршрутки звільнили за постійне перевищення швидкості. Ще трьом винесли догану. Якщо не перестануть ганяти трасами, теж попрощаються з роботою, попереджають в облдержадміністрації. Також в тестовому режимі запустили електронну мапу якості доріг на візор. У програму внесли вже 900 трас державного значення. Автомобілісти можуть подивитися, хто відповідальний за стан конкретної дороги. В зависимости от обратной связи органы государственной власти смогут формировать бюджетные запросы на ремонт той или иной дороги. В Днепропетровской области порядка 16,5 тысяч коммунальных дорог. На настоящий момент эта база будет наполняться.